Приїхали з окупації і попали знову в заручники. Просто ти дивишся, коли всі інші поверхи мають світла, то ні. Питання, чому? Тут переселенці, тут люди, які пострадали від війни. І так пострадали, що просто, ну, у кожного своя історія. Ми зараз знаходимося в приміщенні шелтеру, який організувала організація 100% життя, за адресою вулиця Залізнична, 7. Це приміщення є орендованим у приватної організації «Прат і Рокс». Орендували ми його в жовтні 22-го року. І договір у нас закінчується з ними 1 травня цього року. Зараз тут перебуває близько 70 людей. Хтось з Донеччини, хтось з Луганщини, хтось з Херсонщини, хтось з Запоріжжя. Тобто це всі от регіони, які постраждали. Ми організація, яка надає допомогу самим незахищеним верствам населення. Це є люди з ВІЛ-статусом, це є люди, які перехворіли на туберкульоз, це є люди, які були споживачами наркотиків, які там зараз приймають замісну терапію, вони є абсолютно зараз безпечними в плані етичному. Так? Тут є люди старшого віку, похилого віку, які також не завжди беруть якісь прихистки. Тобто до нас завжди зверталися, як до останньої інстанції. У нас були такі випадки, коли просто людину з вокзалу, ми тісно співпрацюємо з волонтерами з вокзалу, до нас постійно скеровували сюди людей, і бувало таке, що інші прихистки казали, ой, ні, ми їх не беремо, і відповідно вже до нас. Ми вже плануємо переїзд, оскільки ми маємо приміщення з комунальної власності, ми там робимо ремонт. На жаль, власник приміщення пан Микичак не дає нам змоги дожити, ну, добути тут спокійно до кінця квітня і починає влаштовувати різні ситуації, які просто заставляють, виживають людей з цього приміщення. Як казав сьогодні пан Микичак, я думав, що тут будуть нормальні переселенці, а тут живуть ВІЛ-позитивні. Абсолютний, ну, не те, що дискомфорт, це м'яко сказано, для людей, які насправді втікали від війни, покинули свої будинки, хтось взагалі не має де жити, і які сподівалися тут отримати якийсь спокій, передишку і допомогу, і отримують тут ще стрес додатково, отримують тут різні проблеми. Ну. Я з Херсону. Я тут вже 4-й місяць. Дуже приїхала від обстрілів. Дуже прийняли мене, дуже добре. Нема світла, некомфортно, що зв'язку немає, бо телефон сів. Ну і, звичайно, гарячої води. А так, ну що, прикро, звичайно, що так. Коли ти бачиш таке відношення слісаря, хтось, ну ти нічого не розумієш, що відбувається, ну страх, нерозуміння. Гаряча вода, руки, то умивання, все, зуби чистити, то не дуже зручно. Туалет з телефоном, ти його можеш уранити, ну, не дуже. Тобто ми звикші до, коли ти звідти їдеш, то трохи вже тренований. Харківська область, місто Люботин. Ну, ой, після сліз. А у вас хтось залишився? Ні. Песики. Він до нас звернувся з претензією, що ми йому повинні компенсувати за пошкоджене майно. Ну, тобто, з майна це от стіни, вікна, те, що бачите. Виставив нам рахунок порядка 600, більше ніж 600 тисяч гривень. Наші експерти сказали, що це абсолютно завищені ціни, і ми сказали, що ми самостійно усунемо всі неполадки, ну, які є. Ну, наприклад, якщо стіни помальовані там чи затерті, ми їх забілимо. Якщо там ковролін пошкоджений, ми його або замінимо, або відчистимо. Тобто, якщо це пошкодження були нами зроблені, окей, ми це зробимо. І відповідно, ми з ним тоді погодили, що ми самостійно будемо робити цей ремонт. Але пан Микичак почув, що ми таки виїжджаємо остаточно. Він вирішив, що він буде блокувати наше майно, не випускаючи його звідси таким чином, за рахунок, це його слова, до речі, за рахунок нашого майна він собі компенсує свої втрати. Почали вивозити речі, він заблокував, викликав охорону і звинуватив нас в крадіжці
нашого ж майна. 3,5 рочки дівчинки, у мене чоловік, у нього пластина в нозі. Тобто, якби ВПО відмінили, знаєте, здесь, ну, нас прихистили. Тобто, зараз на даний момент нам, ну, мені дають роботу. Представте, попу помить, там, ну, елементарно покупатися. Ну, тобто, маленькі, ну, ми ж не будемо купати їх в холодній воді, ну, це абсурд какой-то. Все делають для того, щоб, ну, якби нам в таких условиях, без света, без, ну, без гарячої води, щоб було нам комфортно. Тобто приносять там термоси, где-то что-то, ну, какой-то кипяточок, знаете, щоб, ну, там смей же дуже заколотить, ну, то дівчинка 11 місяців мальчику. Ну, з ним взагалі дуже важко спілкуватися. Ми зараз з ним спілкуємося лише з юридичної точки зору, тобто лише через юристів, бо він абсолютно, ну, він не чує нас. Він абсолютно не хоче почути нашу позицію. У нього питання з електрикою. Ми писали йому запит. Поясніть, будь ласка, чому у нас відсутня електроенергія і коли вона включиться. На спочатку вони просто нам неформально казали, що у нас світла вже більше ніколи не буде, але це неформально було. А потім, коли ми викликали поліцію, вони нарешті нам відписали і написали, що в зв'язку з якимись їхніми дуже складними поламками їм там потрібні великі кошти на те, щоб і сили на те, щоб це поремонтувати. І світло вони нам приблизно повернуть 2 квітня, тобто вівторок. Ну, от ми десь зафіксували, надіємося, що йому вистачить совісті до того часу світло включити, повернути. Я із села. Село Притечина, це Донецька область. Тут хороше руководство. Тут ко всім хорошо относяться. Тут, вважають, тут як одна сім'я. Я інвалід 3-ї групи. Я потеряла руку в 2022-му, йшла з центру, з кладбища, від своєї матері. Він в це час летів, дали мені 3-ю групу. Хочеться гарячого попити. Ну, кожен раз біжати в магазин, покупати чи за 40, чи то за 24 кофе. Лучше, щоб було світло, то тут попити. І деньги, щоб були цілі. Він постійно сюди приходить, і коли він стикається з людьми на виході, він, ну, емоційно на них тисне, розказує, що він тут всіх заблокує, що, ну, що тут наркомани і бандити. Слухайте, не воно, це працівник шелтер, послухайте. Послухайте, яка чмушна? Послухайте. Закрито. Успокойтесь. Я заспокійний, я куди спокійний? Ні, ви не спокійний, шановний. По-перше, так не розмовляю, перед вами стоїть жінка. А по-друге, ви як генеральний директор, так себе не поводять. Так себе не поводять. Це наша консультантка, виїжджала на території подвір'я, і на неї накинувся, почав на неї кричати, що вона не має права тут перебувати. І от він її штовхав, вибив з рук телефон і побив телефон. Ви не маєте права себе поводити. Слухайте, руки заберіть. Оце буде все. Забрала і все. Тобто в нього хуліганське, просто от абсолютно хуліганська поведінка. На нього була написана скарга саме нашою консультанткою. Як фізична особа, вона написала як на нього, як на фізичну особу. Так, з нашого боку, договір, насправді, договір стандартний. Там є певні нюанси по відшкодуванню, це все юридичні моменти. Тобто це не, оцей договір не дає права йому отаке. Тобто в договорі точно не прописано, що він має право без попередження закривати нам приміщення, що він має право без попередження виключати нам комунікації і займатися отакою от діяльністю. Але договір у нас чинний, до 1 травня він собі от просто порушує умови договору.